жовтні 2017 року у Лас-Вегасі на концерті кантри-музики сталося масове вбивство. Загинуло 58 осіб. Стрілок Стівен Падок випустив у натовп неозброєних глядачів понад 1000 куль. Після обшуку в його оселі було знайдено 47 одиниць вогнепальної зброї, 1000 патронів і вибухів. Нещодавно один американець пожертвував 62,5 тисячі доларів на те, щоб вся зброя Паддока була знищена. Анонімний благодійник вважає, що родини загиблих будуть почуватися краще, якщо ця зброя зникне. Мораль закінчується там, де починається зброя.